Реставрація фасаду українського театру коштуватиме 33 мільйони 102 тисячі гривень. Інформацію про тендер, на якому шукатимуть підрядника для проведення ремонтних робіт, опублікували на сайті «Прозоро». Під час реставрації планують замінити вікна та відновити центральний вхід. Стіни будівлі освіжають фарбою, а також оновлять пошкоджені декоративні елементи фасаду. Крім того, планують замінити сходи, обладнають пандуси для людей з обмеженими можливостями, а також відремонтують грецьку залу. Відзначу, загальна кількість реставрації коштуватиме 44 мільйони 300 тисяч гривень. Частину цієї суми встигли витратити минулоріч, а у нинішньому розраховували на 35 мільйонів. Однак доведеться вигадувати, як обійтись без 2 мільйонів. До речі, гроші виділяє область, а також фонд регіонального розвитку. Основні кошти на ремонт об'єкта отримано з президентської програми «Велике будівництво 2021». Нагадаю, раніше повідомляли, що роботи закінчать до 30-ї річниці Незалежності України. Однак тепер відкриття оновленого фасаду перенесли на кінець цього року. Тендер, на якому буде визначено підрядника, запланований на 12 липня.